Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». За моєю ведучою Дмитро Василесі. Сьогодні у нас в гостях дуже цікавий гість. Це Олена Хатенко, експерт в сфері оподаткування. Вітаю вас. Доброго дня. І перше питання, яке я б хотів задати. У нас дуже багато людей зараз купують товари на AliExpress, китайський інтернет-гігант. І ми розуміємо, що ці товари, які надходять з Китаю, а доставка там зазвичай вона безкоштовна, тобто вони фактично уникають оподаткування. І таким чином вони дешевше не тільки тому, що напряму у виробника їх купують, але ще й по тому, що не платять податки до бюджету України. От поясніть, будь ласка, скільки фактично от грошей бюджет України недоотримує? Але ж фактично ми розуміємо, що це дуже вигідна така штука. Я, наприклад, теж телефон купував на AliExpress, і я теж розумію, що деякий податок не дійшов до бюджету з цього приводу. Так, AliExpress – це одна із форм несплати податків при розмитненні або при імпорті товарів. Але це не найбільші втрати бюджету через AliExpress, тому що там втрат десь порядка 16%, а решта недонадходження до бюджету йде через інші схеми, через інші, скажімо так, оборудки, які пов'язані з імпортом товарів. Чому люди користуються AliExpress? Ну, саме тому, що є можливість придбати більш дешевше техніку або якісь товари із-за кордону, не сплативши ПДВ, імпортне ПДВ та платежі при розмитненні. І, з одної сторони, це для споживачів добре, але, з другої сторони, з іншої сторони, в них немає ніяких свідоцтв там, гарантійних, ні інших якихось переваг. А, до речі, тут не так. Там є навіть функція така, що якщо потрібна гарантія, класити, і там декілька доларів більше потрібно переплатити, і на території України навіть є гарантійні установи, що можна, в принципі, і гарантію навіть отримати з товарів AliExpress. Як по-страховому, так. Але це дійсно є, і воно одним із засобів, коли розробляли податкове законодавство, в тому числі митне законодавство, це якраз і було, як ви пам'ятаєте, схема піджаки, коли там люди переїжджали, називалися через кордон, туди-сюди їздили, зміняли піджаки і перевозили невелику кількість товара. Потім оподаткування, там 150 євро товар. Але це воно є, було і буде. І я вважаю, що це не треба, знаєте, шукати чорну кішку в чорній кімнаті, коли є більш такі серйозніші прогалини, які пов'язані з втратами бюджету через митницю і через митні платежі. Тому обов'язково треба буде займатися і AliExpress, і іншими поштовими перевезеннями, і поштовими відправленнями. Але є якраз ті гіганти, на які треба більше звернутися. А це які? Це сіра контрабанда, тобто перекручення. Ну, наприклад, ви завозите брендовий одяг або брендовий, телефони Apple, да? А декларуєте їх як вживаний товар або якісь брюки там, із якогось хутра, або там тапочки, або ще щось. Угу. І така підміна кодів при митниці, при розмитненні, або заниження вартості, або завищення вартості, це і є саме великий такий відсоток недонадходження до бюджету через митні платежі та через втрату ПДВ при імпорті. І саме це одна із таких великих прогалин. Друга – це контрабанда. Тобто не просто сірий імпорт, коли щось не так декларується, а взагалі контрабандне провезення. Тому AliExpress, повірте, це вже четверта або п'ята історія, з якою треба буде займатися в першу чергу. А як, от, наприклад, за кордоном з цим борються? Наприклад, там у Франції, в Канаді. Тобто, яким чином там працюють з такими гігантами, як AliExpress, і з тою ж самою контрабандою? Зрозумійте, в кожній країні є певний відсоток, там, допустимо, сірого імпорту, але там кожна країна для себе
приймає та визначає ті механізми, ті системи, які дають найменші втрати при імпорті і при ввезенні товарів. Навіть от ми завжди брали, за приклад, Грузію. Да? Навіть Грузія, вона ввела чіткі зрозумілі коди і тарифи при розмитненні і при сплаті митних платежів. І там на сьогоднішній день, ну, вони дуже ефективно побороли питання, пов'язані з контрабандою. В Сполучених Штатах Америки також є чітко встановлена градація, і там неможливо перекручування товарних позицій. Плюс там іде контроль як зі сторони зовнішніх постачальників, так і внутрішні регуляторки, які пов'язані, ну, співставляють дані, що вийшло, що зайшло. Mm-hmm. У нас, наприклад, от ми робили аналіз за 2019 році, ми робили за 2018 рік. Скільки зайшло, наприклад, дороговартісних годинників і скільки на територію України, і дорогі айфони. Так от, за даними зовнішніх джерел, вийшло з країн, які виробники, які нам постачали в країну ці дороговартісні товари, порядка на 80 мільйонів менше, чим їх задекларовано у нас в країні. Тобто у нас вони задекларовані там не айфонами, а якимось іншими мобільними телефонами і не дороговартісними годинниками, а, наприклад, якимось там, ну, будильниками чи ще чимось. Тобто, розумієте, як такий, виходить, Копперфілд. Зайшло в Україну одне дороговартісне, але воно не попало під оподаткування. Тобто на кордон їдуть мобільні телефони марки Apple, а потім вони кудись зникають і вже якісь капці китайські заходять до кордону. Так, а потім у нас в мережі потім з'являється, що податкова поліція чи там СБУ знаходять несертифіковані або там не розблоковані телефони, які не пройшли через митний кордон. Вони пройшли, тільки вони пройшли під іншим кодом товару і з них не сплачений відповідний податок. І до тих пір, поки ця система буде, ми будемо ганяти за Аліекспрес, за там ще за якимось. Ну, повірте, да, це має велике значення для країни і для людей, але до тих пір, поки не будуть вирішені ці серйозні питання. Ну, я вважаю, що немає морального права державі займатись іншим. Зрозуміло. А от якщо подивитись на ситуацію більш от загалом, тобто ми бачимо, що зараз дуже велика діра в бюджеті. Ми бачимо зараз, що всі там депутати кажуть, що нам потрібно десь брати гроші. Ну, насамперед, я впевнений, що усі депутати усіх каденцій, там усі уряди це кажуть, і все ж таки в нас зростає запозичення на міжнародних ринках. І от фактично, з чого наповнювати бюджет? Я так розумію, у нас митниця саме, фактично митниця – це ж за це платимо ми, тобто це платять громадяни. Тобто, якщо працює митниця, тобто це основне, що люди фактично переплачують за це. Тобто, якщо потрібно за рахунок митниці сплатити пенсії, то фактично це з кожного українця на товарах, які розмитнюються, українці за це платять, і фактично українці доплачують пенсії українцям, і все. Ну, тобто, перекладання з одної кишені українців до другої. Ну, тобто, де логіка? Тобто, чи вважаєте ви доцільним саме от наповнення бюджету за рахунок податків, чи, можливо, все ж таки, які більш там людські форми, які не мають на меті от просто перекладання з одної кишені до іншої, просто грошей? Розумієте, ну, в будь-якому випадку податки – це наповнення до бюджету. І митниця займає 46% митні платежі, ПДВ при імпорті. Це, ну, майже половина бюджету, ну, трошки менше. І тому таке дуже велике приділення уваги взагалі до митниці і такий погляд до митниці і Міністерства фінансів, і президента. І якщо ви чули, коли була відставка уряду, то Зеленський сказав, що треба гроші в бюджеті збирати, а не лайки збирати, да? І це ж не просто так було сказано, тому що це дуже вагома частина. І за січень-лютий провали в державному бюджеті – це саме через те, що митниця не спрацювала. Чи то від того, що кількість товарів менша зайшла в країну, чи від того, що не весь товар був відповідним чином розмитнений. А можливо, просто керівника змінили, і, можливо, саме із-за керівника така ситуація. Тому що ми знаємо, що від керівника, ну, дуже багато залежить,
І от, дійсно почав збирати лайки замість того, щоб збирати гроші. Ну, зрозумієте, те, що взагалі відбувається на митниці, те, що її вже багато років реформують, ніяк не можуть перереформувати, і вже на сьогоднішній день це вже остатки митниці, і я взагалі дивуюся, як там ще платежі надходять до бюджету, тому що... Фактично реформують, а фактично знищують, я правильно розумію? Ну, руйнують, її зараз руйнують, і насправді її ніхто не відтворює. Але ж постривайте, якщо ми подивимось трошки назад, нам реформувати там допомагали різні там американці, європейці, британці. Тобто, ну, фактично під їх контролем йдуть всі ці реформи. А от давайте на цьому стоп. Що значить допомагали? Те, що було заявлено, що нам там британський буде аутсорс розмитнювати, цього не сталося. Те, що нам американці допомагали запроваджувати механізми контролю і платежів, також ці не запроваджені і ці заходи не імплементовані і не введені в дію. Тому, ну, знаєте, говорити... що це було в інформаційному просторі і це було імплементовано або ні, це різні речі. Це жодна ну, із цих намірів експерт, не було імплементовано. Про ці всі моменти, фактично, всі говорять про реформи. Я, от, якщо українці чують слово реформи, ну, вони ж розуміють, що нічого доброго цього не буде. Фактично, от, всі роки незалежності йде якась реформа, а фактично ми отримуємо, що в нас митниця була нормальна, а зараз це не митниця, це що від неї залишилося. Тобто, як отак сталося? Тобто, ну, хто в цьому винен? Все ж таки повинен бути якась відповідальна людина. Тобто, у проблеми є фамілія, ім'я, по батькові. Ну, тобто, хто це? Розумієте, ну, проблема митниці, як і в цілому от, бюджета і недонадходження, те, що ви почали питання, що перекладання з одного карману в другий карман. Ну, це перше. У нас завжди ми йдемо від крайнощів. Тобто, перше, у нас економіка працює, тобто, ну, політика у нас не складає економіку. У нас, наоборот, за рахунок економіки питаються вирішити соціальне питання і сформувати політику. Тобто у нас завжди не вистачає грошей до бюджету, треба притиснути, треба додаткові якісь навантаження зробити, треба пошукати резерви, де кого з легальної сфери там дожати і добрати ті кошти, яких не вистачає до бюджету. А не в обратному порядку, тобто не створюється відповідне середовище, яке би дійсно спочатку запрацювала економіка, а потім вже виконувалися якісь соціальні навантаження або соціальні обов'язки, соціальна відповідальність. І друге, те, що ви говорите по митниці, фамілія, ім'я, отчество, чого ця митниця, вона стає гірше і гірше. Тому що ізначально стоїть питання побороти корупцію, а не так, щоб запрацювала митниця, щоб... Тобто у нас завжди йде питання від обратного. От нові обличчя, погано працювали, без стратегії. Тобто давайте зруйнуємо без стратегії прийняття, якою ви бачите цю митницю, якою вона повинна бути, що там має бути на цій митниці. Жодна із пропозицій вона не була імплементована. Завжди йде питання тільки зруйнувати, зробити краще, тобто ми за все хороше. Ну, а стратегія де? А якою вона буде? Які механізми контролю? Які механізми, ну, розумієте, навіть їздили там в Америку, приймали досвід наші митники, як це працює. Всі приїхали і сказали, о, да, там зовсім по-іншому працює, там класно працює. І є ж міжнародний досвід, є можливість... Але там, мабуть, митники, вони не такі заможні, як у нас в Україні. А чому вони такі заможні? І чому ми постійно боремось з корупцією, а і кожен рік у нас одне і те ж саме питання? Ну, давайте розберемося цю ситуацію. Ну, чому? Ну, наприклад, якби убрали митні, те, що я говорила, можливість перекручування товарів. Тобто, для того, щоб боротися з корупцією, треба брати причини, за рахунок чого вона виникає. І за рахунок чого взагалі є можливість корупційних дій. Так-то? Якщо є можливість перетину товара, задекларувавши його під іншим кодом, скористаються? Скористаються. Якщо є можливість переїхати, перевезти товар з зеленою територією або без розмитнення, скористаються? Скористаються. Звісно. Але я зараз буду трошечки адвокатом наших українських корупціонерів. Якщо ми подивимось на те, що відбувається у нас в Україні, тобто розумієте, що в українців дуже таке загострене почуття справедливості. І всі ж ми розуміємо, що є такі схеми, і це називається оптимізація оподаткування. Так. І фактично
в цьому допомагають нашим олігархам офшорні компанії. Але не тільки нашим олігархам вони допомагають, вони також дуже прекрасно допомагають закордонним корпораціям, які працюють на території України і не платять зовсім податків. Якщо б, наприклад, я був українським олігархом і дивився б на ситуацію, і в мене б теж виникло питання, а чому закордонні корпорації не платять податків, а українські корпорації мають платити податки? Що за нісенітниця? І фактично таку ситуацію створюють, що просто вимушені українські компанії, український бізнес для того, щоб їх хоч якось конкурувати, теж йти по тим схемам, по яким йдуть закордонні корпорації. Дуже цікавий приклад я наведу, щоб мої слова підкріпити, так сказати, фактажем. Якщо ми беремо корпорацію Google і YouTube, тобто вони фактично працюють на території України, заробляють з рекламодавців на території України, але податків цього не платять взагалі. Ну, тобто, фактично, люди, які співпрацюють з YouTube, які мають програми там, співпраці і на їх каналах показують рекламу, з цього не сплачують податків взагалі. І це питання навіть не підіймаю, тому що в нас дуже сильний вплив Сполучених Штатів Америки. Але, наприклад, у Франції це питання підняли. Євросоюз це питання підняв і хочуть там вести там 1 чи 3% податки, але там просто скандал розгорівся, що там Трамп кидає блискавки Макрона та каже, що за ганьба, ми зараз будемо ваше вино додатковим податком обкладати. Тобто, ну от, якщо подивитись реально так об'єктивно на цю ситуацію, от як ви вважаєте, чи дійсно наші українські бізнесмени та олігархи такі нехороші і фактично, що на них саме корупція стоїть, а не тільки на, наприклад, ще й європейських корпораціях, там, американських? Взагалі, питання мінімізації податкових платежів – це є актуальним у всьому світі. Навіть той же самий Google і та же саме Apple, він шукає податкові гавані, де найменша кількість податків їм приходиться платити. І якщо ви пам'ятаєте, дуже великий скандал між Apple і Трампом, коли їх зобов'язали, щоб вони перереєстрували свої компанії в Америці. І у них 66 компаній. І тим більше вони в будь-якому випадку частину компаній лишили в країнах, ну, гарно, де найменше податкове. Ну, де є найменше податкове, податкове навантаження. Це дійсно так. І от те, що ви говорите, там захист, не захист корупціонерів, однозначно можна там захищати всіх і вся, але створення рівних конкурентних умов для кожного – це є одна із умов нормального ведення бізнесу. І дійсно, якщо хтось може завести контрабандно і не заплатити, і при цьому мати нижчу ціну, а хтось завозить легально і має вищу ціну за рахунок сплати митних платежів, це вже не конкурентоспособні дії. І тут от те все, з чого ми і почали. Прежде чим боротись з наслідками і ліквідувати наслідки, треба зробити рівні умови для всіх, для того, щоб не було цієї контрабанди. А чи можливо це? Звісно, можливо. Ну, можливо. З митницею взагалі… Наприклад, у Євросоюзу не виходить щось оподаткувати Google. Поки що. А ми зараз говоримо, давай так, ми говоримо митниця, Google оподаткувати. У Євросоюзу вийде, тому що вже є розроблено оподаткування електронної комерції, десь 3% має бути, і це обговорюється. І якщо ви чули, то навіть в Давосі піднімалося питання, перспективи є і вони будуть. Тому що в електронній комерції вона займає зараз дуже велику нішу, і електронна комерція буде оподатковуватись. Те, що кожна країна питається захистити свою базу оподаткування від розмивання. І Україна на сьогоднішній день не є тою ключовою країною-ігроком в економічному просторі. І тому ми приймаємо своє законодавство для того, щоб захистити базу оподаткування інших країн, а не своєї. Це вже інше питання. Тому що є певні заходи, і кожна країна зараз, ну, ви, може би, чули багато раз, там, ті ваші глядачі, стосовно там, плану БЕПС. Та, що таке план БЕПС? Це якраз і є
ці питання, це є план заходів, який запроваджується для захисту інтересів країн європейської спільноти від розмивання їх бази податкування, щоб їхні податки не перетікали в інші країни. Але, наприклад, такі як та сама Америка, вона в цьому не приймає участі, та саме Об'єднані Арабські Емірати, вони говорять, почекайте. Ну, це ваші проблеми. Ну, в нас все добре, і пусть до нас приїжджають, і пусть нам платять. І ті країни, які є податковими гаванями, вони також опираються, і вони, кожна країна хоче залишити в себе найбільш таке цікаве і привілейоване податкове законодавство, щоб саме до них приїжджали, саме в них реєструвалися, платили податки, і щоб вони хочуть надати такі умови для бізнесу. Тому саме це є от така загальна державна політика країни має бути направлена на те, щоб створити базу оподаткування, захистити свою економіку держави від розмивання, щоб в нас було вигідно платити податки, щоб до нас було вигідно приїжджати інвесторам платити податки. І реєструвати компанії, а не десь. Та хоча б на які там інвестори, хоча б нашим. Свої. Так, так. Для того, щоб у нас були рівні умови ведення бізнесу, щоб не було цієї корупції, що я маю можливість домовитись, я плачу комусь, але я не на цьому економлю там на податках і маю більш таки привабливу ціну своїх послуг товара. Я маю якісь можливості завести товар по іншій ціні. Я маю, і тобто, розумієте, до тих пір, поки да, у всіх країнах є цей певний відсоток і тіньового сектора, і ну десь приблизно 16%, в деяких країнах до 21% є тіньовий сектор. Ну, це в кожній країні він є. Але рівні умови ведення бізнесу і як би так, орієнтованість країни саме на своїй економіці, на своїй державі. Розумієте, у нас до цього часу ми не розуміємо, який шлях у нас країна буде через 5 років. Хто ми будемо? Виробники? Чи ми будемо трафік? Чи у нас буде, чи ми будемо велика країна з логістикою? Чи ми будемо сприяти тому, щоб у нас металургія розвивалась? Чи там машинобудівництво? Що? Ми не розуміємо, якою наша країна буде через 5 років. Не розуміємо. І яка політика держави по відношенню до галузі як Україна, яку галузь економіки ми будемо розвивати? Ким ми будемо? Інтернет-платформою? Ну, добре. Будемо інтернет-провайдерами, будемо з криптовалюти платити податки. Ну, з чого ми будемо? Що буде наше складової економіки? І до тих пір, поки ми не приділимося, що ми житниця? А важко все це одразу? Да не важко. Якщо розробляється, важко в один рік або в один день зробити. Але якщо є стратегія на 5 там, років, на 7 років, якщо є розуміння, що ну, розумієте, кожна країна має поставити перед собою мету і пояснити населенню, що, наприклад, цей перший рік чи другий рік ми живемо в таких-таких умовах перехідних, але ми будемо через рік, через два, вон така ситуація буде. Важко взагалі зруйнувати весь цей механізм. Важко, але якщо буде державна стратегія, ну, кожна країна проходила певний час і певний період трансформації. І кожна країна захищає свою економіку. І я переконана, що це також наш шлях. А чи можливо захистити нашу українську економіку, якщо ми знаємо, що вплив з-за кордону настільки сильний, що навіть був скандал, що навіть генпрокурора Байден поставив того, який йому подобається. А це ключова фігура, в принципі, у всій правоохоронній системі. Тобто, яким чином, в принципі, от з вашої точки зору, можливо захистити наш український ринок від негативного впливу? Слухайте, ну можна. Ну, дивіться, навіть от всі говорять негативний вплив. Навіть, ну, дивіться, по поводу ПДВ. Да, всі говорять, що і це є, зазначено, є директива відповідні, що підписали ми з Євросоюзом, стосовно того, що у нас податок на ПДВ буде. І це ПДВ має бути не нижче 15%. Ну, у нас воно чомусь не 15%, а 20%. І крім того, нас ніхто не зобов'язав, ну, це основна ставка. Ну, ми можемо для того, щоб підтримати наших внутрішніх виробників, наприклад, сільське господарство, ми можемо на продукти харчування знизити її, ставити 0 ставку, да? Або 7%, або 2%. Ніхто ж нам цього не забороняє. Тобто є загальне якесь розуміння. МВФ говорить, що ну, ми дуже багато винні коштів, і ми повинні вчасно ці кошти повертати. І вони говорять, що ну, будуйте свою економіку таким. Це банк, і він в нас бачить тільки так, щоб ми вчасно повернули кошти. Якщо ми збудуємо таку стратегію економіки, що ми
ми хочемо підтримати місцевих виробників наших, та, допустим, аграріїв. І ми запроваджуємо нульову ставку ПДВ. Хто нам на це заборонить? Ми хочемо перевізників підтримати. Ну, в даному випадку МВФ. Хто? Вони скажуть, да, ні, немає цього. Ви ж нам будете не в змозі віддати гроші. Яким чином ви це будете там зменшувати податкову ставку? Ні, давайте збільшуйте цю податкову ставку, щоб вам було щоб ви більш швидше віддали гроші. І вони прямим текстом це кажуть. Розумієте, можна доказати і розрахунок зробити. Це стратегічний розрахунок, що цього року нас ми підтримуємо, але наступний рік, завдяки тому, що ми підтримали, ця галузь у нас розвіється, і вона буде платити в бюджет набагато більше, чим вона платить зараз. Так? Тобто, люба стратегія, вона має бути нести якийсь реальний результат в цифрах, в податках, в добробуті людей, які працюють в даній галузі, і в добробуті кожного українця і в заробітних платах. Тому говорити про те, що нам зараз треба вижати все, що можливо вижати, і взагалі, ну що, знищити економіку, ну це легше за все. Але все рівно треба розуміти можливості, особливості нашої країни, зробити відповідну стратегію. Немає, ну це всі так говорять, що от на нас тиснуть. Немає такого, що потиснуть від А до Я. Є відповідні зобов'язання, які ми повинні виконувати, і є відповідна стратегія розрахунки, які ми також можемо доводити. І Міністерство фінансів має доводити, Міністерство економіки. От ви кажете, що не тиснуть. Тиснуть, причому відкрито, наприклад, якщо щодо тарифів ЖКХ. Прямим текстом кажуть, що ви не маєте права їх зменшувати, тому що ви з нами потім не розрахуєтесь. Хоча, до речі, якщо зайти на сайт МВФ і почитати, для чого вони, в принципі, створювалися, то там написано чорним по білому, що вони створювали МВФ, організатори цього дійства, для того, щоб не було бідності. Боротьба з бідністю. А я от розумію, що зараз в Україні МВФ так наборолися з бідністю, що в нас, по суті, саме найбідніша країна в Європі. Навіть ми по показникам нижче Молдавії. Ну, тобто, я от не розумію. Ну, тобто, яким чином треба так боротись, щоб фактично у нас розповсюджувати бідність в Україні? Ви самі дали питання, відповідь на своє питання. Є стратегія, є вимога, є зобов'язання, але немає в деталях і в визначенні, які напрямок, які суми податків, на яку галузь. Ну, це не деталізується настільки. Є вимога, яка зазначена в декретах, і в деклараціях, і в угоді. Но в будь-якому випадку кожна держава самостійно формує свою стратегію. І візьміть для прикладу, ті ж самі країни, кому МВФ допомагало. Аргентина. Приклад. Ну, та сама Грузія, яка відмовилась від МВФ, так же ж? Ну, вони ж відмовились. Та сама Греція, яка також виставила свої умови, сказала, що ні, ми не будемо виконувати цього, і не будемо. Ну, і все ж таки вони перемогли, вони витримали цю ситуацію. Тому, розумієте, дуже багато, влада, вони, такий щит, що на нас тиснуть або вимагають. Да, є, ну, не так, щоб в деталях, в мілочах, тобто в будь-якому випадку є можливість лавірування, є можливість відстоювання інтересів і є державницькі інтереси економіки певної країни. Щодо державницьких інтересів, до речі, дуже цікаве питання, думаю. В принципі, ми ж розуміємо, бачили статистику, цифри, що нам з-за кордону заробітчани перерахували набагато більше готівки, ніж МВФ нам видає в кредит, а нам не в кредит, просто перераховують валюту до України. Можливо, у нас така зараз політика щодо зменшення рівня життя, щоб якомога більше людей виїхало за кордон та щоб більше грошей перераховували в Україну. Можливо, з цього приводу нам підвищують тарифи ЖКХ, приймають дуже смішні та кумедні закони. Можливо, з цього приводу просто це державна політика, щоб максимально більше людей поїхало з країни, для того, щоб більше грошей перечисляли до бюджету, валюти в країну. І таким чином у нас що, розвивалася економіка. Ну, тобто, я розумію, що це абсурдно звучить, але потрібно ж шукати якісь логічне пояснення цим всім подіям, які в нас відбуваються, що і при Порошенку, що при Зеленському. Ну, те, що люди їдуть за кордон, це наша трагедія, наша біда, тому що... Можливо, це державна політика, я просто... Ну, я так розумію, Європа, вона
скористалася цим, що люди наші їдуть. І якщо ви бачите, то раніше там люди їхали, там Польща, і вже тепер навіть Германія, Німеччина говорить про те, що вони готові приймати і навіть... Ну так, там зараз конкуренція між Польщею та Германією за наших заробітчан. А чому? Тому що дійсно, що наші люди, вони дійсно хочуть працювати, вони вміють працювати, і другі, вони протистоять... мусульманство. Тобто наші люди, крім того, що вони гарно працюють, вони ще християні, вони такі, знаєте, як, ну, такі р'яні, вони не такі, як в Європі вже консервативні, лояльні, такі, таке суспільство, яке не може протистояти агресивному ісламу і мусульманству. А наші українці, вони коли приїжджають, мало того, що вони білі, вони протистоять от таку іменно політики заселення мусульманства і релігії мусульманської на території Євросоюзу. І про це, ну, мало хто говорить, але це так є, тому що наші люди, вони активні, і вони дійсно, ну, і працюють, і християні. І Європа зараз зрозуміла, це дуже великий тако, ну, ресурс для них, і ресурс, і такий позитивний ресурс. Тому, можливо, що... для цього Європейський Союз підтримав Майдан 2014 року, для того, щоб стимулювати гігантські потік мігрантів. Вони зараз скористалися ситуацією, що, ну, в країні люди виїжджають. І вони скористалися, і вони бачать, що це дійсно, ну, в них не вистачає робочої сили такої, ну, скажімо так, низькокваліфікованої, тому що наші люди, на жаль, ну, тобто, якщо дивитися на цю ситуацію, і, ну, дійсно так воно є, тому що ви розповідаєте, дійсно, що там йде навіть конкуренція у Європі, в Європі за наших заробітчан. Об'єктивно ми розуміємо, що якщо є така ситуація, то Європі не вигідно, щоб в нас в Україні закінчувався конфлікт на Донбасі. Тому що чим більше конфлікт на Донбасі буде в Україні, тим більше людей поїде до Європи працювати. Да, тобто фактично цей конфлікт, він стимулює міграцію, яка вигідна Євросоюзу. Я би не робила такі висновки. Люди їдуть не через конфлікт. Люди їдуть через низьку можливість заробити гроші в Україні. Так, це очевидно, що, тому що у нас економіка дуже страждає. Економіка страждає. Ну, зрозумійте. Чому економіка страждає? У нас 70 тисяч військових чоловіків фактично там знаходяться. Ці 70 тисяч не додають якогось там ВВП, чи там працюють десь на підприємства. Фактично їх держава за свій кошт там фактично оплачує. І це дуже велике навантаження до бюджету. В нас на оборону йде більше 5% ВВП. Якщо ми подивимось на ту ж Німеччину, то вони там відсоток з чимось тільки платять. І навіть їм там претензії виставляє НАТО, що вони начебто мало платять для того, щоб НАТО там розвивалося та оновлювало якусь свою там техніку. І при цьому в нас фактично більше половини населення живе за межою бідністю. Тобто це дуже пов'язані питання. Розумієте, кількість військовослужбовців і кількість людей, які виїхали за кордон, їх, або виїжджають періодично працювати за кордон, їх до 9 мільйонів. Ну, розумієте, да, противагу. Тобто причина війни, вона не є зараз ключовою в питанні економіки. Вона є, це один із факторів. Але якби працювали підприємства, якби була можливість працювати, заробляти в Україні, люди б не їхали за кордон. Вони не їдуть, всі ці 9 мільйонів, не через військові дії. І вони їдуть через можливість заробити кошти в валюті, яка дороговартісна по відношенню до гривень. І навіть там 500 або 1000 євро, якщо він заробляє, то перевести там до 30 тисяч гривень. І це якраз і є проблема нашої економіки, тим, що ми не створюємо ті умови, у нас не розвивається бізнес. У нас, розумієте, у всьому світі, навіть у Німеччині, з чого починало, як ви говорите, з чого починають ці країни? Думай про мале, це якраз малий і середній бізнес, який безпосередньо створює це робоче місце, забезпечує себе доходом, свою родину. Але доходів. Якраз підприємців і вирішили оподаткувати ще більше по новому. Так, ну, це взагалі, це, я вважаю, що дуже велика помилка, і я переконана, що якщо, розумієте, вже
ми робили дослідження, 12 країн досліджували стосовно фіскалізації і податкування малого і середнього бізнесу, мікробізнесу, підприємств, тим фіскальними РРО і з тотальної фіскалізації. І три уряди втратили свої крісла через те, що в деяких країнах так, ну, настойчиво запроваджували цю систему. Цього не можна робити. І я переконана, що влада відмовиться цього кроку і не будуть. Ну, іначе, ну, нічого доброго з цього не вийде. Тому думаю про мале, це якраз і має бути та прерогатива, яку має вибрати економічний розвиток держави якраз в стані кризи. Тому що саме малі підприємства, саме підприємництво мікро, його завдання якраз і зробити робочі місця, зробити для себе, зробити для членів своєї родини, створити це робоче місце. І вони дуже такі гібкі в умовах кризи. Тобто, якщо великі підприємства в умовах кризи, вони дуже, їм важко переорієнтуватись, то малому бізнесу і малому підприємництву набагато легше переорієнтуватись в період кризових ситуацій. А щодо все ж таки цієї ситуації, якщо ми подивимось на Германію, там був план Маршалла. Так. Якщо ми подивилися на Європу, на Польщу, Польщу, то, якщо не помиляюсь, в районі 50 мільярдів доларів їм просто пробачили кредитори, і таким чином 50 мільярдів доларів вони набрали в кредит і таким чином вклали ці гроші в свою економіку. Україні ніхто нічого не пробачав. Можливо, прийшов час просто натякнути Європейському Союзу, нашим там кредиторам, МВФ, там, Світовому банку, ЄБРР, що хлопці, давайте просто, якщо подивитись на інфляцію, десь в ті роки і зараз, там до долару ж теж є інфляція, то це, я думаю, приблизно там 80-90. Хай Україні простять оці 90 мільярдів, от, спишуть просто. Ну це ж, до речі, ж є така практика міжнародна, і щоб Європейський Союз, Сполучені Штати дали змогу Україні розвиватись. Цього ж, я думаю, об'єктивно, це ж потрібно об'єктивно зробити, щоб в нас в Україні хоч був шанс, щоб у нас були оці самі робочі місця, тому що ми розуміємо, щоб створити одне робоче місце, потрібно там 30-50 тисяч доларів, щоб воно було адекватне, нормальне, так щоб воно працювало з нормальною доданою вартістю, чи я не правий тут? Розумієте, ну… Да, дуже багато є випадків, коли прощають борги країнам. Ну, давайте так, це ми з вами розсуждаємо. Я взагалі проти такої потребітельської ситуації. Я за те, щоб в нас навпаки, щоб ми розвинули свою економіку так, щоб в нас була можливість створити робочі місця. 30-50 тисяч доларів – це, ну, я не знаю, звідки у вас ця цифра, але якби дійсно була допомога і підтримка малого і середнього бізнесу, або взагалі от їх не бачити цей період, дати можливість там на 2-3 роки перехідний період, якісь пільгові умови, щоб вони запрацювали, працювали і створили економіку, мікроекономіку, яка дасть рух для того, щоб не виїжджали люди, щоб вони працювали в своїх домівках, в своїх родинах, щоб не рушили сім'ї через те, що бати чи матько, мати за кордоном, щоб діти своїми батьками жили. Це дійсно дуже велика проблематика, і вона не тільки економічна, вона і соціальна. Ну, і це біль України, і я не знаю, через скільки років, але ми дуже це чітко почуємо і відзначимо. І від чуємо на собі. Те, що дійсно стираються кордони, це добре, але я не думаю, що нам так просто простять борги, тому що у нас є свій економічний потенціал. Інше питання, чому його ми не використовуємо, чому ми топчемося по одному тому ж колу, і скільки вже говориться про те, що у нас не така система оподаткування, тому що у нас податки, вони взагалі мають не стимулюючу дію, а завдання податків, в тому числі, мати стимулюючу дію. А у нас тільки фіскальне і тиск іде податковий. І до тих пір, поки ми не зробимо і не змінимо, і наше правительство не візьме на себе відповідальність, і наше законодавство не візьмуть на себе відповідальність і не перейдуть все ж таки, не будуть економіка створювати політику, а від політики, щоб створити відповідні умови для того, щоб розвивалася економіка, ну, ми можемо з вами як хочеш розсуждати і просити захід, там, поможіть нам, простіть нам наші борги, ну, це не є конструктивним. У нас є потенціал. Інше питання, як ми його використовуємо.
Зрозуміло. А от як ви вважаєте, чи доцільно, наприклад, нам в умовах цих, якщо потрібно стимулювати, щоб більше людей довіряло там банківській системі, щоб більше людей розвивалось, таке інше, ввести податок навіть на депозити? Ну, тобто ми ж розуміємо, що зараз у нас є ось їх 1,5% військового так званого збору, ще й на депозити. Ну, тобто, стільки податків, що об'єктивно дуже важко представити, щоб довіряли українським банкам, українській державі, а замість того, щоб стимулювати довіру, вони стимулюють тільки підвищення податків, і якісь навіть податки абсурдні, тобто навіть з депозиту теж повинна людина платити. Ну, я вважаю, що це дуже велика помилка, тому що і так зараз у людей є певна недовіра до банків, і так дуже багато хто не довіряє і не тримає кошти в банках. Тому тут навпаки треба зробити таке лояльне таке середовище і стимулюючи середовище для того, щоб люди клали кошти в банки. Це треба і захищати збереження. Розумієте, одна із завдань держави – створити умови, при яких зароблені кошти населенням, дохід був збережений. У вигляді заощаджень, у вигляді інвестицій, у вигляді банківської системи. Uh-huh. І це те завдання, яке держава має бути там пункт номер один для того, щоб люди довіряли свої кошти державі, щоб вони були за них спокійні, щоб, незважаючи на те, що які будуть коливання валют, які будуть ситуації, щоб вийшов прем'єр-міністр і сказав, що люди, ваші кошти під захистом, жодна гривня не буде втрачена. Так, як свій час там говорили в Британії, так, як свій час говорили в Німеччині, що коли навіть були кризи, то виходили особи, які відповідали за економіку країни, і говорили, що кожен ваш долар буде, кожен ваш євро буде збережений в цьому банку. І люди довіряли, вони не забирали кошти з банків. І так само і держава ніколи не підводила, не обманувала. А не так, як у нас колись було, там Яценюк сказав, що я вам обіцяю, що долар буде 10 або 12, а він зразу 25, да, і це я вам обіцяю, прем'єр-міністр. Розумієте, люди не довіряють зараз ні слову прем'єр-міністра. Тому це дуже велика помилка стосовно того, щоб оподатковувати вклади і оподатковувати доходи від депозитів. І я переконана, що це обов'язково треба, щоб наші законодавці врахували, врегулювали цей фактор. От поясніть, ще таке питання, всі ми знаємо, що от нас НДС комусь повертають, а комусь не повертають. Для більшості українців, в принципі, повернення НДС – це якась нісенітниця, яку не розуміють. От спробуйте поясніть простими словами, що це таке. Чому от якимось підприємствам повертають, якимось олігархам ПДВ, а якомусь там олігарху ні, не повертають, чи якомусь підприємству не повертають. Тобто де цей критерій? Закон зобов'язує всім повертати чи вибірково? Ну, давайте поговоримо, що таке ПДВ. Да? Це податок на додану вартість, тобто те, з чого щось виробляється, да? Щось, mm-hmm. Щось з'явилось, і з нього треба заплатити податок. Кому повертають? Якщо ви заплатили ПДВ при імпорті, те, про що ми з вами говорили mm-hmm. починати, тобто ви ввезли якусь сировину, матеріали, товар, і ви заплатили вже на старті, ви заплатили ПДВ mm-hmm. до того моменту, поки цей товар дійде до кінцевого споживача. Mm-hmm. Кінцевий споживач купив цей товар, він заплатив ПДВ, і виходить, з цього ПДВ воно вже було сплачено, коли воно зайшло, і коли відбувається його реалізація, тобто, по-перше, подіяти, кошти треба заплатити. Для того, щоб не було подвійного оподаткування, тобто при ввезенні і при реалізації, то при реалізації платиться, а при ввезенні віднімається і треба віддати. Якщо це виробництво і, чи продаж, тобто ПДВ, це якраз воно і сидить в ціні придбання, і його дійсно для того, щоб економічно все правильно і добре працювали, ПДВ треба віддавати зразу, після того, як товар заходить, тобто його заплатили, і в перший період, коли він задекларований, його треба повертати, тому що mm-hmm. цей товар далі буде приймати участь уже в оподаткуванні. Інший вид ПДВ – це який створюється на території України, це внутрішній ПДВ, який
один перепродає другому, третьому, четвертому. Тобто четверта ланка має відняти суму реалізації від того, що було заплачено вже попередньо. Тобто такого, ще щось завезли і в Україні саме створили товар? Якщо зробили в Україні. Mm-hmm. Щось виробили в Україні. Зрозуміло. Виробили в Україні. Виростили в Україні, виробили в Україні. Тому такого внутрішнього його дуже мало ПДВ, переважно повертається якраз це ПДВ імпортне, тому що воно переважно десь, наверное, від 80 до 90% в складі повернуто це саме оце імпортне ПДВ. Внутрішнього дуже мало. Тому для людей говорити, що таке ПДВ, чи це схеми, чи не схеми, і яким чином він відшкодовується, це взагалі нормальний загальний механізм, і він повинен бути прозорим, абсолютно не корумпованим, і він якраз і стимулює розвиток, і стимулює економіку, іменно крупний бізнес. А як зараз у нас? Із того, що я бачила по останнім звітам, навіть не з того, що навіть було недонадходження до бюджету, то сума, яка була запланована до виплати до ПДВ, вона виплачена. Тобто по звітам, які подавали за січень, за лютий, немає зараз. Все, що було заплановано, все виплачено. Як воно відбувається? В звітах, можливо, планувалось одне, а не все заплановано. Але ПДВ треба повертати. Обов'язково треба повертати, іначе це те, до чого призводить, що підприємства деякі стають банкрутами, тому що вони заплатили ПДВ при ввезенні і подвійно вони оплатять при реалізації, і за рахунок цього вони втрачають не тільки свої прибутки, а вони втрачають взагалі свої можливості поповнювати свої обігові кошти, обігові засоби. А от ще останнє питання. От вірите ви, що при нинішньому голові податкової можливі зміни на краще, і що він дійсно зможе якимось чином змінити ситуацію і виконувати план, який йому поставили по збору податків? Знаєте, план можна виконувати будь-якою ціною, будь-який спосіб. Да? Розумієте, податкова служба – це якраз це ж не є законодатель, це є виконавець. І от який йому велосипед дали, ржавий, без коліс, і він його мусить крутити так, щоб він їхав. Питання ж не в виконавчій владі. Да? Вони повинні зробити максимально прозорим систему адміністрування, вони повинні не дозволити якісь корупційні дії, вони мають створити абсолютно однакові умови ведення бізнесу. Але вони користуються тим, що прийняв законодавець. Які інструкції, які системи оподаткування прийнято, таку податкова і виконує. Податкова має ініціювати, і Міністерство фінансів має ініціювати, податкова в складі Міністерства фінансів має ініціювати зміни до податкового кодексу, які б надали можливість змінити податкову систему. І це є, найгострішою питанням сьогодення. Дякую. З нами була Олена Хатенко. Це експерт сфери оподаткування. Ви дивились програму «Без протоколу». З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!